Андрій Якович – один з тих, хто долучився до визволення Ізяслава. Тут організував підпільну роботу, разом з товаришами друкував агітаційні листівки і влаштовував проти окупантів диверсії. Я школьний з камі пішов, партизани. Призивав всіх, все населення, щоб йшли в партизани, щоб не давали вивозити заграбоване добро німецькі захватчики. За майже трирічну окупацію 12 сіл Ізяславського району були знищені. Більше як 2000 жителів вивезли на примусові роботи до Німеччини. За визволення Ізяславщини полягло понад 1500 воїнів. Звизволили вони зразу повністю місто, але під натиском ворогів змушені були відступити за річку на старе місто. І так до приходу діючої армії вони утримували старе місто до визволення. Поряд із втратами війни 70-річної давнини в Ізяславському районі мають втрати сучасної, неоголошеної на сході. Двох бійців із з населеним пунктом Якоти, троє з Ізяслава похоронено. От один Щурівці, далі два жителів, які корінні жителі, один похоронений в Хмельницькому, інший похоронений в Києві. В кожній сільській раді, в міській, в районі ми тримаємо на контролі, щоб та сім'я, от і близькі, не були залишені наодинці. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх героїв, які віддали життя, захищаючи рідний край. Юрій Куручка, Віктор Кривий, з Ізяслава для інформаційного випуску. Хоча ми ворог сильніший, але ми духом.